Когда Надя Савченко все-таки может оказаться дома? Давайте прямо сейчас об этом поговорим. Один из самых близких ней людей, сестра Вера, подъехала к нам в студию. Да, проходите, пожалуйста, вечер добрый. Вера Савченко, у нее и узнаем, а что сама Надя думает об условиях обмена и о том, когда это может произойти. Вечер добрый. Добрый вечер. Дякую, что приехали. Вера, вы мне скажите, знаете, всі там обговорюють, як поміняти Надю, на кого поміняти Надю, називають прізвища, обговорюють варіанти. А що вона сама про це думає? Ви говорили про це з нею? Не станеться так, що там вся країна, всі експерти, вони щось одне хочуть, пропонують, бачать, а вона скаже ні? Ну, сама Надя вже висловилась стосовно цього свою думку, і вона була ще спровокована тим, що Сенцова і Кольченко послали по етапу. І її це дуже обурило, тому що цим хлопцям постійно казали, не волнуйтесь, ваші документи вже на передачу Україну лежать в СІЗО. І отак їх обдурили. І вона обурена, вона заявила, що винних на невинних не міняють, підуть і вони по етапу, як наші хлопці. Тобто Кремль, знаючи її позицію, Кремль любить гратися людськими почуттями, і, можливо, це одна із причин. Отак от. Ну, а хочеш? Поміняємо. А не хочеш, значить будеш сидіти. Винних на невинних – це і про неї грушників, на яких її хочуть поміняти. Це теж є цей момент? Так. Ну, це, ну, вони винні. Вона точно не винна. І, ну, така її була позиція. Тому Кремлю це відомо. Для мене, я не буду відповідати за Надю, для мене головне, щоб вона повернулася. І найстрашніше для мене зараз те, що вони скажуть, ми тебе міняємо на Олександрова Єрофєєва, а ти ж говорила, що не хочеш. От, ну, вона може повторити шлях Джона Маккейна, там, да, який просидів 5 років, поки не обміняли. Тобто, що вона емоційно відреагувала? Якось вони, якусь гру вони придумають на останок. Віра, а ви говорили з Надією, чим вона буде займатися в Україні, коли повернеться? Як скоро, ну, вона ж депутат, як скоро вона повернеться до політики? Як взагалі вона бачить своє повернення? Чи просто для неї завдання вижити зараз? Чи вона якось обговорює, що ось повернусь, ось щось зміню в країні, ось щось запропоную, прийду в Раду? Ну, якби вона, в неї було завдання вижити і тільки про себе думати, вона б не робила того, що робить. І той самий проініційований нею закон «День за два в СІЗО», так званий закон Савченко, який багато, зараз її робота триває в законотворенні разом з її адвокатами, з різними експертами по закону про суд присяжних в Україні. І він до кінця квітня, їхня така перспектива, що буде закінчений. Вони зараз його працюють на прикладі західних аналогів. Тому що наша пострадянська система не реформована судова і так далі. Тобто Надя працює, да, як політик. І вона, до неї шлють запити. Там хлопці не отримують учасника АТО, хтось там десь зловживає службовим становищем в армії. Тобто просто зараз ув'язниця шлють? Ну, ні, вони присилають на Верховну Раду, у неї є помічники, і опрацьовують ці запити. Я передаю там по можливості через адвокатів, Надя в свою думку шле запити, депутатські звернення чи запити, ну, тобто... Угу. Тобто слід очікувати, що там не буде жодного санаторію, жодного якогось там відпочинку, що вона стане до роботи? Наді потрібна пауза, щоб розібратися, але вона попереджена, що вона сидить в російській в'язниці, де спецслужби, мабуть, по своїй підлості найкращі в світі. Але її попередили, що ти вийдеш, то в'язниця з її спецслужбами і Росією – це буде така розминка. Ти попадеш в середовище набагато гірше, ну, маючи на увазі політику. Ну, будемо тоді тримати кулаки. Дуже хотів від вас сьогодні почути відповідь, що там дочекаємося 10 днів, зустрінемо її тут. Ну, розумію, що прогнозувати складно. Дякую, тримайтеся. Дякую. І, ну, від нас всіх просто переказуйте вітання, коли побачитесь. Дякую. Віра Савченко була у нас в студії. Говорили ми о том, когда Надя Савченко может оказаться в Україні і чим вона здесь займеться, як вона сама видить своє будущее.